Усім привіт, наші любі підписники та підписниці! Сьогодні мова піде про кольоровий метал, оптимізацію часу та пекельні приблуди. Не перемикайтесь! Ви мене запитаєте, що це за прикраси? Да які там прикраси, камон, це ж втулки John Deere. Ну, вмикайтеся. Тож, зараз у нас в роботі ось такі втулки John Deere. Якщо ця втулка зношується, це може призвести до неправильної роботи приводу. Тому заміна зношених втулок є важливою процедурою для забезпечення довгої роботи вашого комбайна John Deere. Ну а якщо ми вже говоримо про ці втулки, то десь ось тут, або десь. Взагалі-то прикол з того відео, я не пам'ятаю взагалі, де те посилання має бути. Ну тож, десь тут є посилання на ці втулки, які ви можете купити на нашому сайті. Взагалі, механічна обробка цих втулок не має нічого такого, щоб ми могли вам показати. Але ж ми зета-групи, у нас якість в деталях. Тому маю намір показати вам декілька цікавостей, які ми таки зробили з цими втулками. Почнемо з підніжжя стрічкою пильного верстата. Поки ми балакали, тут зібралось вже багато напівфабрикатів. Ну ви тільки погляньте, які вони гарні, немов луска золотого дракона. Яка смачна кава. До речі, я тут собі подумав, а давайте розіграємо чашку. Ну не саме цю чашку, а нову чистеньку. За рандомний коментар. Тож, все, що вам потрібно, це написати коментар під цим відео. Навіть ні. Давайте розіграємо дві чашки. Одну чашку за рандомний коментар під цим відео, а другу чашку за коментар, в якому ви опишете власну думку, як би можна було оптимізувати виробництво цих втулок. А пізніше ми оберемо двох переможців. Рандомно. Тож, давайте дивитися далі відео. Воно там таке цікаве. Давайте продовжимо виготовлення та перейдемо на токарну обробку бронзи. Ну а тепер топ-3 факти про бронзу. Факт номер 7. Бронза – один з найстаріших сплавів, який був винайдений людством. Перші зразки бронзи датуються більше 5000 років тому. Факт номер 2. Бронза походить від грецького слова «вродис», що означає грім. Назву винайшли через гучний звук, який випускає бронзова статуя при ударі. Ну і факт номер 1. Кілограм бронзи важить стільки ж, як і кілограм води, якої я вам, до речі, зараз наливаю, щоб вам було що послухати, поки різець входить у деталь. Ну, смішки смішками, а тепер серйозно. На токарному обладнанні ми засвердлили стафом, потім затарцювались та проточили начисто зовню поверхню. Потім канавковим різцем виповнили канавку під мастилом, після чого ще раз начисто розточили, прибрав за гусенці після канавкового різця. Ну і відрізали її. Далі нам потрібно зробити два отвори на нашому фрезерному верстаті. Але якщо подивитися з боку машинного часу, робити це по одній втульці за раз – це дуже довго. Тому ми вирішили робити одразу декілька втулок за раз. Тож, вашій увазі пропонується лот номер 93, пристосування для оброблення одразу 32 втулок. Що це за дракон, запитаєте ви? Я вам відповім. Це кругляк, на якому ми зробили 32 посадки з 4 сторін по 8, та між ними розташували отвори різьбові для того, щоб вкрутити туди болти. Та пізніше піджати шайбою наші втулки. Тепер пропоную подивитися, як це виглядає не на папері, а у нашому дусані. Наш оператор завантажує втулки по своїх місцях. Не забуваємо про паски безпеки у вигляді прижимної шайби. Піджимаємо всі болти та можна оброблювати.
Обробка виконується з двох сторін послідовно. Так ми робимо всі отвори, ну і не забуваємо зробити зовнішню фаску на отворі. Ну, підсумуємо. Таким чином ми робимо 32 втулки за 5 хвилин. Тож оптимізацію вважаємо доцільною. Або своїми словами, ця приблуда має і вигляд, і роботу виконує на ура. Ось так. Тож такий цікавий ролик ми підготували для вас цього разу. Чекаємо на ваші лайки, коментарі та підписки. Ваші ZT Group.